Російські війська завдали мінометних ударів по акваторії Очаківської громади. Травмованих та загиблих немає. Автомат замість гітари. Миколаївський музикант пішов служити добровольцем. Зарядити гаджети, випити гарячого чаю та ознайомитись з колоритом культури Казахстану. В Миколаєві відкрили юрту незламності. Протягом 13 березня російські війська обстрілювали акваторію Очаківської громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. О 18:26 російські війська завдали мінометних ударів по акваторії Очаківської громади. Травмованих та загиблих немає. За інформацією обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів. Якщо мається на увазі оце татуювання, то все. Мотивація для татуювання, мабуть, якась належність до Збройних сил. Олександрові 35. Строкову службу не проходив, але з перших днів березня 2022 року осторонь війни не залишився. По-перше, це початок повномасштабного вторгнення наших північних сусідів. По-друге, це була колись розмова з моїми двома друзями, які є добровольцями ще з 14-го року. І розмова була про те, що якщо колись, не дай Боже, це дойде до Миколаєва, то тоді вже я буду вже долучатися. Чоловік розповідає про свої перші кроки у силах оборони. В обласній варті, по-перше, це була організація воєнізована, була перша, скажімо так, базова військова підготовка, це стрільби, тактична підготовка, охорона деяких об'єктів в місті та в області. Якось так. У Збройних силах України чоловік з травня, а це Володимир. Він один з тих друзів, про яких згадував Олександр, що вмотивували його приєднатись до війська. Зараз Володимир в одному зі шпиталів Дніпра. Олександр приїхав навістити. Серед порад, яких більш досвідчений приятель давав Олександру, Володимир виділяє кілька. Дотримуйся заходів безпеки. Слухай старших сержантів, що скажуть. Более опытных товарищей. Ну, все. На питання, чи жалкує, що вступив до сил оборони, відповідає. Ні в якому разі не жалію, це чудовий досвід. І багато чудових людей. Коли не на виїздах та є вільний час, Олександр бере до рук гітару, співає пісні, які сам пише. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина, Дніпровщина. Ольга працює в галузі медицини 3 роки. До організації «Лікарі без кордонів» приєдналася кілька місяців тому. Каже, її головна мета – бути там, де це потрібно. Я сама з родини медиків, тому в мене це було з дитинства. Потім надихнулася, і в мене бабуся в хірургії була, так далі. Тобто з дитинства мені подобалося допомагати людям. Дівчина розповідає, в першотравневому не вперше. Приїжджають в села, в яких відсутня необхідна кількість ліків та належний рівень медичного обслуговування. Кожен населений пункт ми намагаємося приїжджати раз на місяць хоча б, тому ми видаємо населенню якраз ліки безкоштовно, щоб вистачило на весь цей час. Одна із пацієнток Ольги в першотравневому – Наталія, яка дізналася про приїзд волонтерів-лікарів від старости села. Тут у кожного свої болячки, у кожного свої причини. У мене, наприклад, я хочу рівень цукру виміряти, бо в мене так... Інший раз скакає. І серце вже тиск. Ну, це такі проблеми. А ось її одна сельчанка Ольга прийшла, аби отримати психологічну підтримку. Я дуже переживаю за внука. І хочу це все, бо він мене вплинув. Це просто мене каже, день я плачу. Їх попало 6 чоловік, вроді 2 чоловіка освободили. І, ну, і він дав якесь там одне. От обмінявся одного больного
його мали свободити, ну він обмінявся на больного, сам остався далі. Психологиня Тетяна каже, найчастіше до неї звертаються люди похилого віку, переселенці та родичі військових. Сеанс триває від 20 до 40 хвилин. В день приходить, ну, найменше було 4 пацієнтів, найбільше 12. Інколи приходять дорослі з діточками, ми працюємо, ми малюємо, якщо важко дітям говорити, малюємо їх страхи, малюємо їхні мрії. Координаторка проєкту Анастасія розповідає, організація «Лікарі без кордонів» започаткована у Франції в 70-х роках 20-го століття. В Україні функціонує з 1999 року. Безпосередньо в Миколаєві наш проєкт розпочав діяльність влітку, в червні минулого року. Допомогу переважно надавали лікарням, це були донації, також це була психологічна підтримка населення і відновлення пошкоджених медичних закладів. Ну, тобто вікна, двері, таке базове відновлення. З листопада 2022-го було започатковано мобільні клініки французького представництва на півдні України, які нині діють в 24 селах Херсонщини і Миколаївщини. З 11 листопада по зараз ми провели 2000 медичних консультацій приблизно і десь 500 психологічних. Станом на березень 2023 року проєкти організації функціонують в 15 областях України. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Аліяна родом з Казахстану, в Україні живе з 2021 року. Розповідає, під час початку повномасштабної війни перебувала в рідній країні. Був білет в той день 24 февраля, Астана, Київ, прямий рейс. Я утром їду за ПЦР-тестом і мені приходить сообщення, що мой рейс відмінений за вторження Росії на Україну. Ходила посольство України в Казахстані, которая находится в городе Астана, и помогала там. Там было очень много волонтеров, которые собирали гуманитарную помощь, помогала, и мы фурами отправляли сюда, в Украину. Каже, в Україну дісталася транзитом через Італію та Польщу. Нині її місія – збір донатів на підтримку функціонування юрт незламності в Україні, яких тут поки налічується 7. Тут можна буде у разі блекауту підзарядити телефон. У нас є і генератор, є і Starlink. І найголовніше, що тут ми будемо знайомити з культурою Казахстану, будемо проводити різні культурні заходи, майстер-класи для дітей, для дорослих, там з надання першої медичної допомоги. На місці чергуватимуть українські і казахстанські волонтери. Покриття дозволить юрті витримати сніг та дощ, каже бізнесмен і волонтер Айдос Мукатаєв. Это 12-канатная юрта, а вместе около там 6, если не ошибаюсь, 69 квадратных метров. Ну, вместимость, я не знаю, сколько людей, но если посчитать, что, наверное, больше 100 человек, в принципе, за раз войдет, и мы это сегодня видели. На заході миколаївців пригощали смаколиками і веселили піснями ансамбль «Узори» та військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. В юрті дуже гарно, я спитала, що в таких юртах люди живуть, а мені сказали, що це королевська юрта. Я младша ще живе у Кібастузі, там, і я от зняла все це і відправлю їй. Там племянники мої, всі, тому я, коли побувала в юрті, як будто би побувала у них в гостях. Очень даже интересно. Какой-то мінімальний, навіть якщо воно там полчаса, час времени, це для людей как-то, наверное, очень даже неплохо. Працюватиме юрта в березні щодня з 9 ранку до 19:30. З 1 квітня її час роботи можуть подовжити. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Це матраси для переселенців. Вони герметичні, вакуумні. Тобто їх відкриваєш, вони надуваються, набираються воздуха. Даємо на кожного, кожен переселенець, який к нам приїжджає. Матраци роздаватимуть людям, яким довелось переїхати до міста через агресію Росії. 20 коробок із різними медикаментами. В Миколаєві залишиться частина, інші доставлять у Херсон. Цей вантаж в Україну привезли із Франції. Для лікарні, зараз на Херсонську дитячу лікарню прийшло обладнання. Будемо теж зараз відправляти їм. Також на наші Миколаївські лікарні всі. Ну, і для населення, і для воєнних, там перев'язки, лікарства, ну все, що таке необхідне, аптечки.
Цією ж фурою з логістичного центру у Бердичеві доставили 86 генераторів, розповів голова Миколаївського осередку благодійного фонду «Оберіг-26» Леонід. Заживлювачі в Україну привезли із Сполучених Штатів Америки. Перша партія – 86 генераторів для Миколаєва. Це зараз перша партія тільки для військових йде. Зараз буде друга партія для населення, ну, всім, кому нуждається. Якщо комусь треба генератори, пускай роблять на наш фонд запрос, ну, будемо допомагати. Генератори також доставляють у медичні заклади області, розповів Леонід. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Ліцеїсти Данило та Сніжана принесли по 5 кілограмів корму. Учні не вперше беруть участь в благодійних заходах. Ще до повномасштабного вторгнення активно займались волонтерством. Ми всі живемо в одному соціумі, і це мій обов'язок як людини допомагати іншим людям задля підтримання взаємогарних відносин з іншими людьми. Тому що коли ти допомагаєш іншим, інші потім допоможуть тобі. Найменше, що ми можемо для них зробити, це принести їжу, а можливо навіть теплі речі. Я приносила корм. У мене вдома самої є і кіт, і собака. Я знаю, що це, що вони багато їдять. У мене собака, так, це по породі такса. Його звати Арчі. Кіт у нас з вулиці, можна сказати, тато його привіз з роботи. Він, можна сказати, лежав під завалами, бо там був приліт. Довго думали, як назвати, але назвали Маргіз. Вчителька української літератури Марина Коломійзе, дізнавшись про всеукраїнську акцію «Хеппі Мяу» для Мурчика, вирішила разом з дітьми взяти участь. Відгукнулись навіть ті ліцеїсти, які перебувають за кордоном. Багато запитань стосовно того, ті, хто за кордоном, чи можемо ми фінансово допомогти, щоб закупити цей корм. Багато хто купував корм і приносив. Ми зібрали коштами 4 тисячі гривень, на які ми закупили корм, діти ходили, купували, приносили самостійно. Тобто це була їхня абсолютно діяльність і їхня ініціатива. Ініціативу підтримала директорка закладу Оксана Борисовець. Доброта починається із найменших наших друзів, ті, хто нас оточує. Котики, собачки – це та незахищена категорія, яка потребує допомоги. І наші діти з задоволенням долучилися до цієї акції. Ми зв'язалися із організаціями, які переймаються долею наших чотирилапих друзів. За кормом приїхали волонтерська організація «Друзі поруч». За словами волонтерки Аліни, їжу роздадуть жінкам, які годують безпритульних тварин. Навіть маленька краплинка допомоги – це дуже велика надія для нас, що дітям не байдуже. Цей корм піде до кормиліць, які годують наразі. Тетяна тут недалеко проживає, в неї біля 70 котів на вулиці вона їх годує. І ще є одна жінка Ела, теж неподалік, в неї 50 котів на вулиці, вона їх годують. Усі животні стерильні. А це та сама Тетяна. Жінка 8 років опікується безпритульними котами. Говорить, від початку повномасштабного вторгнення тварин стало значно більше в місті. Зараз Тетяна годує 70 безпритульних котів. Побачила одну кішку, нагодувала, другу кішку нагодувала. Там собака з хворою лапою повезла її до лікарні. І так от якось воно набирало швидкість. Вони майже всі стерилізовані такими невеликими групками тут, під під'їздами різними. Десь якихось ми кормимо раз на добу, а якихось два і три рази, як є така змога, то можна. Часто нам підкидують маленьких кошенят. Є такі дуже маленькі, що ми їх беремо спочатку до себе в квартиру, трошки вони підростають, може теж якісь потребують допомоги, якогось лікування, і потім знаходимо їм дім. Всеукраїнська акція «Хеппі Мяу» для Мурчика в юридичному ліцеї триватиме до 24 березня. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.